У поліклінічному відділенні лікарні швидкої допомоги, що знаходиться на вулиці Острозького, 6, на обліку перебуває 50 тисяч пацієнтів. Бувають дні, коли на обстеження приходить близько тисячі людей. Протягом 4 місяців, коли перший поверх ремонтували, усі вони тіснилися на 2-му та 3-му, а рентген робили у лікарні швидкої допомоги. Проте перетерпіти дискомфорт було варто, запевняє головний лікар Ярослав Чайківський. Ми маємо на сьогоднішній день сучасну реєстратуру, де вже все відкрито, де є доступ до реєстратора, доступ відповідно працівникам реєстратури до амбулаторних карточок, а також до дуже, що є дуже важливо, до електронної бази даних, де відповідно вже наші пацієнти записуються в тому числі і через інтернет на прийом до лікаря. У поліклініці є електронний флюорограф, рентген-кабінет, сучасні лабораторії та зручні кабінети для лікарів. З правого в ліве ми перенесли рентген-кабінети, ми також відповідно і оновили апаратуру, придбали комп'ютери, поставили нове обладнання в лабораторію, і це також полегшує роботу нашим медичним працівникам і відповідно підвищує якість тих обстежень, які проводяться в рентген-кабінеті. Саме головне – це проведені ремонтні роботи, не просто замінено, зроблено ремонт стін, підлоги, даху, а оновлено комунікації. Це була найбільша сума витрат. І крім того, встановлено нове сучасне обладнання, яке дає можливість якісніше обслуговувати населення і покращити поряд з тим умови роботи лікарів. Ремонт першої поліклініки коштував міському бюджету майже півмільйона гривень.